рік чи півтора року назад я показував научний приклад, що таке українсько-радянські комуністичні лісники. Бачите, вони посадили ліс. Отой, ту сосну. Хай вона моно, хай вона там, але вона є сосна. І от оце садять нинішні ерзац лісники, типа Міліщука, Суховича. Бачите, що вони садять? Вони, там сосна, тільки вона абсолютно заросла. Тільки вона абсолютно заросла, ніякого догляду. Ця бидлота вміє тільки красти. Бачите, яка культура радянських лісників, яка от цих нюхохляцьких, членкорів, академіків, вони собі покупляли там за 3 літри самогону якісь академічні знання, та видно. А результат їхньої роботи – чисте лайно. Убите полісся, убите розграблене полісся, дивіться. Ото сосна перед вами. Культури сосни. Що ближче, що далі, то культури сосни. Неміч, що вам сказати? Неміч. І тут садять, дивіться. Рафіновану сосну садять. Посадили в цьому році чи в минулому році. Ну що вона? Бачите, от вона вже сохне. Я вже звідси бачу, що вона сохне. Сохне сухо. Великі, бачите, винищені площі, дивіться, ліс кругом світиться, в основному культури. От ідеш, тут культури, культури, тільки одні культури. І в результаті ці сосни не мають такого лісового, не входять, не створюють такий лісовий світ, ослабляються і сохнуть. Хоча листяний ліс, листяний, дубовий тут росте, і ніякої напасті на нього не йде. Ну так, на дуби є така напасть. Обратно ж це Міліщук, Сухович і ця банда. Вона всі дуби гризе під корінь. Тільки дуб там чуть-чуть виріс і вже його украли.